Сьогодні відновлене електропостачання у сімох населених пунктах Костянтинівського району Донеччини. Світло знову прийшло до сіл Катеринівка, Розівка, Степове, Валентинівка, Клебан, Бик, Пантелеймонівка та Новгородське. Через бойові дії, які раніше на Донеччині знеструмленими, залишаються 36 населених пунктів. Найбільше постраждали Артемівський, Маринський, Шахтарський, Авдіївський та Амвросіївський райони. Сьогодні вранці під час боїв під Красногорівкою пошкоджена важлива лінія електропередач. Без світла залишилися житлові квартали трьох мікрорайонів Донецька – Трудовський, Бірюзова і Грабарі. Там, де можливо, працює 5 оперативних виїзних бригад електриків.